Вітаю! Це програма «Ретро-Волинь» та Тетяна Яцечко-Блаженко. Сьогодні у нас в студії Олег Разиграєв, кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії Волинського національного університету імені Лесі Українки. І ми будемо з ним говорити про Волинь часів Першої світової війни, а зокрема якраз про дату завершення – 11 листопада 1918 року. Вітаю, Олеже! Доброго дня! Ви в нас в студії уже в третій раз, і не випадково ми сьогодні з вами тут зібралися поговорити про історію Волині, тому що у нас є привід, у нас є дата 11 листопада, і якраз на цьому тижні ця дата, і у вас є досить цікаве дослідження, про яке ми поговоримо, і воно якраз напряму, можна сказати, стосується цієї теми. Найперше хочу вас запитати, от я в руках тримаю книгу вашу, яка якраз от розповідає про період Першої світової війни на території Волині, якраз тогочасної Волинської губернії. Так, Волинської губернії. Вона називається «По обидва боки фронту. Громадські організації на Волині в роки Великої війни». І я вам скажу, що хоча це видання не цьогорічне, а вийшло кілька років тому, воно якось пройшло, напевно, повз мене, і, думаю, не тільки повз мене, але я, коли якось воно от потрапило мені в руки, то зрозуміла, що там досить є багато цікавих фактів, і не лише фактів, а що я дуже люблю, ілюстративного матеріалу, який просто мене вразив. І найперше, як ми зараз от перейдемо до самих ілюстрацій, цієї історії, я от вас хочу запитати. Взагалі, коли от у вас виникла ідея якраз дослідити цю тему і що було, можна сказати, приводом до того, щоб якраз от писати про цей період? Тому що я знаю, що ви досить такий гарний фахівець в міжвоєнному періоді, і ми вже про це говорили, а це трішечки раніший період, якраз от чому вас ця тема зацікавила? Дякую, дякую дуже, Тетяно, за запрошення на ефір, за цікавість до книги. Ось, Чому така тема, чому така книга? Ну, насамперед скажу, що це був такий тривалий проєкт, який називався «Перша світова на польських землях. Очікування, перебіг наслідків». Цей проєкт реалізовувався упродовж 2014-2018 років, 4 роки, в Інституті історії Польської академії наук. І до цього проєкту були запрошені також і українські вчені, окрім польських вчених, і працювали українські науковці зі Львова, Зніжина, в тому числі і я був долучений до такого проєкту. І чим цей проєкт цікавий, що увага зверталася не на військові дії, так? Коли говоримо там про війну, про будь-який збройний конфлікт, то насамперед мова йде про військові дії. А тут фокус на соціальну історію, на людей, суспільство, тобто на ті моменти, які, як правило, десь так, ну, поза інтересом історика перебувають. І якраз якщо говорити про Волинь і Першу світову війну або Велику війну, то, звісно, не є багато досліджень про суспільство в Волині, про соціальну історію. Тому і така з'явилася думка дослідити громадський рух, громадські організації на Волині в роки Першої світової війни. А якщо говорити взагалі про тему періоду Першої світової війни на Волині, то як ви вважаєте, на сьогодні ще є що досліджувати? І, наприклад, якщо ми говоримо про якраз от громадські організації, то ваша книга досить так легко читається, і там все, ну так знаєте, чітко розписано собі, досить таким допоміжним є і апарат цей термінологічний в тому плані, що от іменний показчик. Теж це дуже важливо. Я знайшла дуже багато прізвищ людей, про яких там десь писали вже. Ми і на 12-му каналі знімали програми. І теж вони тут є якраз періоду Першої світової війни. То я от я хочу запитати, чи ще є що досліджувати? І чи багато документів якраз періоду Першої світової війни, які стосуються Волині, знаходяться за кордоном? Чи вже наші дослідники опрацювали ці документи в таких схожих проєктах, як ви от працювали? Ну, насамперед скажу, що Перша світова війна – це тема одна із найменш досліджених в історії Волині ХХ століття. Ось. Чому так? Ну, є різні причини, але мені здається, основна – це те, що пам'ять про Другу світову війну, так, про той конфлікт, який до нас ближче
у часовому, так, вимірі, у хронологічному плані. Тобто пам'ять про Другу світову, вона закрила пам'ять і історію Першої світової війни. І тому, якщо ми, наприклад, порахуємо кількість публікацій, присвячених Першій світовій війні і Другій, то, звичайно, що тематика Другої світової війни набагато більше розроблена, тому що тут і Червона армія, і нацисти, так, і німецька армія, і український національно-визвольний рух, і польське підпілля, так, тобто, ну, така тема, скажімо, ну, ближче, так, там менше років минуло і дня завершення Першої світової, перепрошую, Другої світової війни. Натомість Перша світова війна менш вивчена. От, але тут, крім того, згадаючи і події там революції, там 17-й рік, і українська національна революція, 17-21 рік, тобто були події, які ближче в часі, відповідно, вони от якимсь чином певною мірою закривають нам пам'ять про Першу світову війну. От. І тому мені здається, що Перша світова війна – це тема, до якої потрібно повертатися. Дуже багато документів залишається неопрацьованих. От. І тут і багато документів, які потрібно працювати ще в Україні, за кордоном. Це і Польща, Німеччина, я думаю, що і в Російській Федерації чимало документів залишилось, які в тому числі стосуються Волині. От, хоча зрозуміло, що зараз в силу політичних обставин, так, то доступ до цих матеріалів певною мірою обмежений. От, але набагато цікавіші документи зберігаються в Німеччині, в Австрії. Зокрема, коли говорити там про австрійську окупацію, так, про німецькі, австрійські війська в західних повітах Волинської губернії. От, ми про це дуже мало знаємо, тому що коли говоримо про австрійсько-німецьку присутність, то переважно, на думку, спадають тільки українські січові стрільці. А насправді там були інші аспекти, от, історії цього регіону під австрійсько-німецьку окупацію. Ці аспекти не вивчені, тому мені здається, що цю тему потрібно далі розробляти, і багато ще цікавих досліджень ми побачимо. І коли вже ми перейдемо до саме якраз теми і розділів вашої книги, я б хотіла зауважити на такому важливому моменті, що, напевно, родзинкою вашого видання є якраз ілюстративний матеріал. Для мене особисто, для людини, яка колекціонує і збирає фотографії, присвячені якраз історії Волині, тут було таке певне відкриття, тому що дуже багато фото, і я попрошу, щоб вже почали їх потрішечки показувати, якраз фото, які стосуються шкіл, українських шкіл Волині періоду Першої світової війни, і тут якраз їх дуже багато зібрано. Це, я так розумію, якась колекція фото, і я б хотіла, я знаю, що це ви знайшли ці фото, я б хотіла, щоб ви про них розказали. Взагалі, коли знайшли ці фото, хто був їх автором, якщо відомо, де зберігаються оригінали, тому що я розумію, що це копії, і, напевно, ці світлини, от коли нас подивляться наші глядачі, вони однозначно зацікавлять і істориків, і краєзнавців, і етнографів. Тому що я навіть перед тим, як подивилася там кілька фото дітей, якраз от періоду Першої світової війни, школярів в вишитому одязі, ну це просто знахідка для тих, хто вивчає волинський традиційний одяг. Навіть якщо вже не говоримо про військову історію, так, тому що цікава, як то кажуть, книга для тих, хто вивчає військову історію, але тут навіть для них буде цікаво. Тому звідки ці фото, коли вони не ви на них натрапили і взагалі де зберігаються оригінали, тому що це дуже цікаво. Ну, про ті фото. Фото, вони торкаються якраз, от завершили ми попереднє питання, говорили про західні повіти Великої Волині. Я кілька слів скажу, щоб наші глядачі розуміли контекст. Тобто Перша світова війна, 15-й рік, російські війська відступають, росіяни починають часткову евакуацію з Волинської губернії, і сюди приходять австрійські і німецькі війська, тобто військові частини, будемо говорити, Тройського Союзу, так? Тобто того блоку, який протистояв Антанті. От. І коли росіяни відступили, сюди прийшли австрійці. Відповідно, потрібно було вбудовувати власну політику, рекрутувати місцеве населення до австрійського війська, ну і взагалі комунікувати з тим населенням. Ось. І сюди в той час заходять галичани, мається на увазі українські січові стрільці, це військові формування у складі австрійської армії.
От вони сюди приходять як частина австрійського, як частина австрійського війська, створюють тут вербункові комітети. От і розуміють те, що населення Волинської губернії має досить низький рівень національної свідомості. Тобто вдалося натрапити там на документи, частина з них вже відомі. Ось листування, скажімо, січових стрільців із відомим істориком Іваном Крипікевичем. От, тому що ця вся шкільна допомога, створення цих шкіл, культурне життя в Волині, західних повітів. Це ж перші українські школи тоді були, так, створені на Волині в цей час? Фактично так. От. Тому що коли січові стрільці приходять, вони бачать, що національна свідомість населення не є високою. От, місцеві мешканці себе називають мадросами, тутейшими. Ось. І на галичан це справило таке, ну, досить неприємне враження. Ось. І тому вони вирішують якраз тут розвивати шкільництво і піднімати національну свідомість місцевого населення. І от ті листи до Крипікевича якраз, чому до Крипікевича? Тому що майбутньому відомий український історик Іван Крипікевич, він у Львові очолив комітет допомоги окупованим землям. І, власне, цей комітет шукав фінанси для того, щоб розвивати шкільництво на Волині. Ну, а вже безпосередньо там і вчителями, і творцями цього шкільництва були в тому числі січові стрільці. Хоча там теж були і цивільні вчителі, які запрошували з Галичини. Але чимало вчителів, так, і голів різних шкільних комітетів, це були саме січові стрільці. І от, власне, вони ті ж були долучені до створення такого шкільництва, і у Львові залишився фонд, який пов'язаний з створенням цих шкіл, так він називається, Комітет допомоги окупованим землям. І цей фонд містить чимало матеріалів, які якраз висвітлюють цю сторінку культурного життя західних повітів в Волині в періоду Першої світової війни. Там можна знайти чимало звітів, таких різних деталей, які вивчались предмети, які були підручники, хто, яким чином здійснював фінансування цих шкіл. На ось, і як місцеве населення сприймало створення таких шкіл. І в тому числі ті фотографії, про які ви згадували, вони якраз містяться у цьому фонді. От. Хоча частина з них пізніше була оприлюднена, тому що в міжвоєнний період чимало січових стрільців вони були активними, скажімо, культурними, громадськими діячами Східної Галичини. І на сторінках місцевої преси вони теж там певною мірою висвітлювали питання своєї діяльності в роки Першої світової війни на Волині. І так само публікували ці фотографії. Але оригінали, про які ми говоримо, які вміщені в цю книгу, вони якраз походять з фондів Центрального історичного архіву України у місті Львові. А скажіть, будь ласка, ще от дуже багато є світлин, зараз ми про них поговоримо. Чи є, наприклад, в цьому фонді, якому ви шукали, наприклад, не тільки інформація про школи, які були от перші волинські, а може там списки учнів? Чи це... Звісно, є. Та. Тобто списки учнів, невідвідуваності, там певні журнали, інформація там статистична, кількість учнів, тобто оці всі матеріали, вони збереглися. Більше того, навіть в нашому державному архіві Волинської області збереглися журнали шкіл там Володимира Волинського. От, і так само в 16-му році, звісно, в 16-му році, в травні 16-го року відкрили українську школу у місті Володимирі Волинському, і журнали ці школи, вони збереглися в нас, в Державному архіві Волинської області. От, але там з Володимирської школи теж така цікава річ, тому що в літературі Володимирська школа, в науковій літературі Володимирська школа, вона в нас виступає як українська школа, так, і там вивіска навіть українська 4-класна школа у місті Володимирі Волинському. Але якщо ми подивимо журнали шкільні, то там ми побачимо чимало євреїв, тобто не чимало, а 80%. Тобто не Іван і Петро, так, а Фейга, Мойша, Срулі і таке інше. Тобто, і там 80% учнів євреїв. І теж для мене це таке було і відкриття, і такі... Тому що таке... в містах в той час Волині більше проживали євреїв, а українці, напевно, більше в селах. Так, це одна причина. А друга причина, що коли почалася евакуація в 15-му році, то чимало українців було евакуйовано вглиб Російської імперії, а євреї вони не бажали евакуйовуватися. От. І в тих документах навіть там зазначається, що всього в Володимирі в роки Першої світової війни проживало десь до 7% тільки українців. От. Але участь єврейського населення в цих школах, це навпаки був плюс для українців, тому що це було свідчення підтримки українського шкільництва. Тому що коли українці
отримали великий відсоток єврейського населення в школах, відповідно, вони могли претендувати місцеві влади на більше приміщення, на краще фінансування школи. Тобто, якби там порахувати тільки українських дітей, їх дуже мало було, і можна було там обмежитись там одним кабінетом, одним класом. А завдяки єврейським дітям ця українська школа, вона була досить великою, і от в тих документах, які зберігаються у Львові в архіві, в Центральному історичному, там навіть у школу називають українсько-єврейська школа. Ось. Ну, це в Володимирі, і це цілком у Володимирі, це цілком, цілком справедливо. Хоча, ну ж таки, в наших рядовчих дослідженнях про євреїв в цих школах майже не говориться. І це, ну, не досить... Там, ну, справедливо, скажімо так. Досліджувати, так. Хочу сказати, що ці світлини, які сьогодні ми всі побачимо, їх об'єднує те, що вони датуються якраз от періодом Першої світової війни, і вони показують здебільшого, ми так підібрали, що це учні, які навчалися в школах, які знаходились на території сіл Любомльщини, це сучасний Любомльський район, і частково Володимир-Волинський район, теж там кілька є шкіл. Але я думаю, що буде, якщо хтось хоче от більше дізнатися там про кожне фото, то можна дізнатися в вашій книзі, там якраз є опис і так, коментарі. Так, і в книзі можна знайти повний опис світлини і точне посилання. Тобто, якби хтось би хотів би попрацювати з оригіналом, потримати цю світлину в руках, тобто є там повне посилання на джерело, фонд, опис, справа, аркуш, і можна замовити. Там, тому, зробити власну копію. Так, тому що кожне фото, воно містить дуже багато осіб. На кожному фото дуже багато осіб. І це чому навіть цікаво. Хочу сказати, що там є і Згорани, і Любомель, і Мацеїв, тобто сучасний Луків. І, наприклад, хтось із наших глядачів, ми ще зробимо і пост, і в коментарі теж опишемо до відео, які перераховані населені пункти. І, наприклад, хтось зацікавиться, от в когось предки там з Любомельщини, подивиться на фотографії, наприклад, ці шкільні, подумає, що там, можливо, на ті фото є якийсь прадідусь чи прабабуся, і це цікаво, і тоді вони можуть зробити запит в Львівський архів і дізнатися, чи були учні якраз в той час навчалися, наприклад, дізнатися, як вони навчалися, можливо, ті журнали познаходити. Тобто, можна сказати, що через от таку книгу історичну, так, де там багато історичних фактів, можна потім пізніше дізнатися про своїх предків. Тому ці фото, я вам скажу, що я коли їх там от вперше побачила, то теж от бачимо тут, ну, напевно, що тут і єврейське, і українське населення. Це я так розумію, що десь зроблено на території, це здається на Любомльщині, так, це фотографія, якщо не так. Єдине додам, що ті фотографії, про які ви говорите, які торкаються Любомльщини, так, і там дійсно і Любомель, і Згорани, Нудижи, Запілля, так. Багато інших сіл. Копії цих фотографій я передав в Любомльський краєзнавчий музей, випускник нашого факультету Юрій Фініковський цей музей очолює, ось, і ми з цього приводу з ним комунікували. От. І ті фотографії, тобто, я думаю, що, мабуть, в Львівському музеї ними можна теж познайомитись. Так, і це дуже важливо, тому що, знаєте, ці фотографії, коли ти починаєш розглядати, там і Головне, і Седлище, ну, різні такі села волинські цікаві. І можна просто подивитися навіть, от хто вивчає освіту, історію освіти, це теж така знахідка, тому що тут бачимо от, фотографія теж біля школи, це якісь дитячі ігри, так, або там, наприклад, свята теж, от, є там фотографія, де із вишитими рушниками діти стоять. Я знаю, що колись ми вже в попередніх програмах теж розповідали про австрійський архів, і там є колекція фото, зроблених у Володимирі-Волинському в роки теж Першої світової війни, і там діти на сцені, Шевченко, ялинки, ну, тобто теж якесь свято. І тут, до речі, теж буде кілька світлин, де є інтер'єри, якщо можна там далі прогорнути, де є інтер'єр класу, і теж там буде в нас і австрійський цісар Франц Йосиф, і Тарас Шевченко, карта українських земель. Тобто, дійсно, це ж концепція виховання цих дітей. Тобто, оскільки влада була австрійська, так, але от бачимо Тараса Шевченка, Франца Йосифа і карта українських земель. Тобто, ця фотографія, вона якраз характеризує ту атмосферу, яка в цих школах панувала, тобто, лояльність до австрійської влади, так, тому тут є австрійський цісар, але, знову ж таки, і національно-культурний розвиток. І тут тому бачимо Тараса Шевченка. І мапу, так. Дуже... Так, і мапу, звісно.
І тут так само теж бачимо якісь, треба, звичайно, трошки приблизити, можливо, там фото, якщо хтось хоче дізнатися краще. Але що цікаво, коли, наприклад, я дивилася теж ці фото, тут і цікаві, знаєте, деталі, і прикраси на дітях, і які вони зачесані, і як вони одягнені. Ну, це настільки цікаво, просто кожна фотографія – це просто ціла історія. Не потрібно розуміти період, тобто війна, так? Їх так мало, просто… Період кризи, бідності. А для батьків це була ціла проблема, це дітей в школу зібрати і нагодувати, і прищепорити одяг, і це все. Це... Ось це фото, воно теж дуже цікаве, якщо не помиляюсь, то це Моцей. Так, так. Це якраз палац, який знаходиться сьогодні в Лукові, там, якщо не помиляюсь, знаходиться лікарня зараз в приміщенні, воно збереглося до нашого часу, і воно цікаве, це фото і для етнографів, тому що тут можна побачити вишиті рушники, тут можна побачити шкільну форму. Теж, я, наприклад, не бачила, ну, може, там одне-два фото, де були от такі от шкільні форми. Дівчатка, здається, там під низом спідниця якась традиційна, зверху такі от фартушки цікаві, так? Ну, тобто, воно цікаве просто для багатьох дослідників. І так само ми бачимо палац, бачимо деталі палацу, бачимо оздоблення, бачимо вікна, бачимо різні такі деталі. Не ясно, чи вони збирались до нашого часу, але завдяки, як то кажуть, тим фото можна багато що зрозуміти. Також на одному із фото, там далі, здається, пізніше, можна побачити, як взуті діти. Теж хтось взутий, хтось босий. І я теж, коли там одне із перших фото, здається, побачила цієї колекції, то теж дуже здивувалася, тому що не зрозуміло, в яку пору зроблене фото, тому що хтось там був босий, хтось був взутий, і не зрозуміло, чи це листопад, чи це літо. Тому що різні статки були, зараз то діти всі взуті, але тоді була така, такі реалії були. Так, і безперечно треба ще пам'ятати про період, війни, так? Так, це період війни. От бачимо, тут вони якийсь, напевно, обід, якраз всі щось п'ють, ну, таке фото. Так, там, чи повинно. Діти, можливо, в перший раз бачать фотоапарат, тому посмішок тут не чекайте на фотографіях, тому що вони здивовані, вони не знають, що відбувається, я так думаю. А це ж більше, ніж 100 років тому. Тут теж от, дуже цікаве світлина, бачимо дівчаток в віночках, і, ну, ці світлини просто, я думаю, що вони не цікаві для тих, хто хоче фільм періоду Першої світової війни знімати на Волині, то завжди є фотографії дорослих в одязі, в традиційному, а дитячих дуже мало, ще й в такій якості. Але все ж таки хочу ще поговорити, знаєте, про якраз от самі ці організації, так, які діяли в період Першої світової війни. Для себе от хочу, знаєте, так дізнатися про те, от хто їх фінансував, ну, тобто, чим вони займалися, ці організації, для того, щоб наші більше навіть глядачі дізналися. Я знаю, що там допомагали біженцям, так, тому що знаємо, що багато було місцевого населення вивезено в зв'язку з тим, що в східній губернії тогочасної Російської імперії, потім вони поверталися. Далі хтось там, наприклад, захворів, поранені. Тобто це все ж теж фінанси, і цих організацій було багато. Так, я так розумію. Чи підрахували ви, ну там, чи про скільки організацій ви писали? От теж цікаво було б дізнатися. Дякую за питання. Ну, насправді не можна порахувати, скільки цих організацій було. Це десятки? Що, чи це там я можна? Я думаю, більше сотні, як мінімум. Більше сотні? Так, так. Тобто, якщо дозволите, я кілька слів скажу, які були організації. О, так, так. А потім ми вже перейдемо до тих питань фінансових, і вони якраз будуть випливати якраз з історії цих структур. Тобто, починається Перша світова війна. Волинська губернія, 14 рік, вона належала до Російської імперії. Влада місцева, так, вона не була готова до такого напливу біженців, до такого напливу приміщених осіб, великої кількості поранених, військових, недовольного цивільного населення. І, по суті, Російська імперія, вона зіткнулася на початку війни з гуманітарною катастрофою. От. І потрібно було, щоб хтось допоміг. Так, в тій ситуації. І відповідно вже з 2014 року починає місцева громадськість самоорганізовуватися.
Там створюються різні комітети, які допомагали. Це як волонтери, так, сучасні? Ну, не зовсім, тому що були організації, які, скажімо, були пов'язані безпосередньо з державою. Там, наприклад, там Російське товариство Червоного Хреста. Ця структура діяла ще другої половини 19 століття. В роки Першої світової війни завдання її змінилося. Але Червоний Хрест там продовжує допомагати там і військовому населенню, і так само цивільному, так, яке потребувало медичної допомоги. Тобто це ми говоримо про такі загальноросійські, загальноімперські організації. Були так само там різні земські союзи, міські союзи, тобто об'єднання земств, міст для так само допомоги воїнам, пораненим, для допомоги цивільному населенню. Були організації, пов'язані безпосередньо з членами царської родини, династії Романових, тобто Тетянинський комітет, який безпосередньо пов'язаний з княжною Тетяною, так, Олексіївський комітет, який допомагав там дітям, батьки, яких загинули під час військових дій. Тобто це ми говоримо про такі загальноросійські, загальноімперські організації. Були так само організації етнічні, тобто оскільки Волинська губернія і Російська імперія в нашому етнічному плані була неодорідна, були велика польська громада, так, чеська громада, відповідно, єврейська громада. І тому ті громади, вони творять свої організації. Тобто були етнічні польські структури, там, центральний комітет, центральний громадянський комітет польський, так, або там польське товариство допомоги жертвам війни. Функції були схожі з цими загальноімперськими, але ці етнічні структури, вони допомагали більш, якби, членам своєї етнічної групи. Діяв так само на Волині чеський комітет допомоги жертвам війни. Діяли єврейські різні громадські структури. Тобто, ну, вони співпрацювали між собою, вони могли об'єднуватися там для досягнення певних там більших цілей, наприклад, там створення якогось там великого медичного лазарету, так, там чи якогось там величезного медичного пункту, де можна було розміщувати людей різної національності. Тобто не обов'язково, якщо там єврейська громада, то шпиталь, створений цією структурою, він був тільки для євреїв. Ні, там могли користуватися послугами і інші люди. Так само і інших національностей, так само там і в польських шпиталях, там не одні поляки лише перебували, але так само там і інші представники інших національностей, так, які потребували цієї допомоги, і тому там певною мірою бачимо і там певну кооперацію в роки війни, в роки такої гуманітарної катастрофи. От. А були і локальні структури. Там в Луцьку був комітет допомоги жертвам війни. Тобто громадська організація, яка була покликана там допомогти місцевим лучанам, які постраждали від військових дій. Допомогти тим військовим, які дислокувалися на Волині. Так, навіть там був і Камчатський полк, піхотний, і Охотський полк, інші військові підрозділи. Тобто ці військові теж потребували певної допомоги і теж хотіли там на Різдво отримати подарунок, так, і якусь ялинку. На ті всі благодійні речі потрібні були кошти. Так само вони хотіли там теплого одягу взимку, хотіли чаю, махорки, так, сигарок, тобто мила. І це для нас зараз такі, насправді, ми говоримо там, ну, такі звичайні речі, так? А в роки війни мило це дефіцит, так? І той самий, та сама відома родина, нам єврейська родина Кронштейнів, так, і Марк Кронштейн, він допомагав військових службовцям, які в нас в Луцьку дислокувалися, і так само там передавав їм і мило, і чай, і це було абсолютно нормально, тому що місцева громадськість підтримувала свої Це нормально, свої треба підтримувати, так. Це такі нормальні традиції. Це дуже добре, що волиняни були такі, ну, гостинні, можна сказати. А якщо говорити, наприклад, про українські організації, то чи вони, розуміємо, що це був непростий період і для історії України теж, чи були якісь суто українські, чи це були якісь такі, ну, пов'язані з іншими, може, національностями? Чи... Дякую. Що суто українські, тобто, от, коли ми говоримо про ті школи, так, стрільців, то, як ми вже згадували, координував цю роботу комітет допомоги окупованим землям. Тобто це, по суті, можна і назвати громадська структура, яка була створена у Львові в Галичині і поширила свою діяльність на Волинь у 15-му, там, 17-18 роках. Тобто коли західні поширили, уточню, свою діяльність на західні повіти Волинської губернії.
Тобто ті повіти, які були під окупацією австрійських і німецьких військ. Ну, але якщо так взяти сучасну карту Волинської області, це вся область Волинська. Тому що тодішні повіти Луцький, Володимирський і Повельський, звісно, це майже вся Волинська область. Тому що ті школи і в Луцьку, і в Володимирі, і на Ковальщині, і на Любомщині. От. І тому, якщо говорити там про таку, якщо так можна назвати суто українська, так, от, то, мабуть, треба згадати цей комітет допомоги окупованим землям. От. Разом з тим слід пам'ятати, що війна ж закінчується у 18-му році, так? А в 17-му році ми маємо революцію. Революція лютнева в Росії і її відголоси на Україні. У нас починається своя революція, Українська національно-демократична революція. І, відповідно, 17-й рік – це сплеск громадянського активізму на території українських земель. Так? От. І, відповідно, виникають різні громадські організації. Тут же варто згадати і Просвіту, так? Якраз період революції. Просвіта відроджує свою діяльність там, на території Волині в різних містах, і різні громади, спілки. Тобто 17-й рік – це був період різних там, мітингів і такої досить широкої громадської активності. Так, якщо говорити про українські організації там в період війни. Тобто до 17-го року ми говоримо про українські організації в західних повітах, ті, які були під окупацією австрійців і німців, так? А вже після 17-го року ми говоримо вже, скажімо, там про сучасну там Житомирщину, Рівненщину, але й так само місто Луцьк, тому що після Брусиловського прориву Луцьк повернувся у сферу впливу росіян. От. Тому що ще, щоб нас цікаве питання революція. Ми говоримо революція на Волині, так? Так, національна демократична революція на Волині. А насправді ж потрібно говорити лише про східну частину Волинської губернії. Тому що на території західної частини Волинської губернії до кінця 18-го року панували австрійці. І відповідно там не було центральної ради, там ще директорії. Тобто ці всіх подій класичних, про які ми знаємо в контексті там загальної історії України, так? То треба в паралелі вчити. Так, треба в паралелі, що на Волині, на території, скажімо, Волинської губернії відбувалися паралельні процеси, там, так, і вони мали свої відмінності. Тобто до 15-го року там Волинь плюс-мінус мала там спільний розвиток, але коли вже росіяни відступають і приходять австрійці, то оцей поділ Поріжський Стохід, попри там Брусиловський прорив, він так чи інакше зберігся. Луцьк повернули росіянам, так, росіяни знову його займають в 16-му році, от, але поділ Поріжський Стохід, він зберігався до кінця 18-го року. Якщо говорити про саме 11 листопада, так, 1918 року, це якраз день там завершення Першої світової війни, то чи є якісь спогади, наприклад, про якраз листопад цього року, наприклад, на Волині? От щось таке цікаве, тобто якісь такі процеси, які тут відбувалися. Тобто як це все відбувалося? Може, там, як реагувало місцеве населення? Це таке, знаєте, питання спонтанне, ну, тому що завжди от такі процеси, вони, в принципі, цікавлять. Чи є от до нашого часу, чи дійшла там, наприклад, в пресі, напевно, якісь, я думаю, що є згадки про це все, але чи вдавалось вам натрапляти, от, там, може, на спогади там, місцевого населення, тобто, яка була реакція, як це все відбувалося? Є згадки якраз про Володимир в листопаді 18-го року, так, тобто, потрібно розуміти, 18-й рік, завершення війни, так, війська Троїцького Союзу, там зазнають поразки, відповідно, австрійці, німці, вони виводять свої війська, так, з Володимира. Є спогади одного з представників місцевого комітету, міського управління. Вони вміщені в статті історика Віталія Скальського, який є таким серйозним істориком, відомим нашим гостем, відомим спеціалістом з історії революції. І він, до речі, досліджує якраз революційні події не тільки в ширшому контексті, але безпосередньо на Волині. І в нього є одна якраз стаття про міські голови Володимира Волинського в період Першої світової війни. І там в одній з публікацій проводить таку цитату, що коли виїздили війська, так, австро-угорські, то дійшло до сутичок збройних на залізничному вокзалі Володимира. Але там найбільше цікаво, що він говорить про те, що там були люди різних національностей. Тобто хорвати, італійці,
українці, так само і 1903-ті німці, тобто армія Австро-Угорщини, вона ж була і німецька так само, і австрійська, вона ж була багатонаціональна, тому що імперії були багатонаціональними, і відповідно ті народи, які входили до цих імперій, вони ж і рекрутувалися до війська. І там Віталій цікаво наводить таку цікаву цитату, там якраз як ті військовики виїздили, які були національності, там про певні конфлікти збройні, тобто це цікаво, а потім же ж ці території, вони залишаються пусткою. Володимирщина, Ковальщина, так от австрійці відходять, так, а влади ж немає. Тому що складна там була ситуація, а потім вже, відповідно, і 11 листопада завершення війни Першої світової, але 11 листопада це і проголошення незалежності польської держави, так? А Польща бачила так само частину Волині своєю державою, і відповідно вже туди вже потім з кінця 18-го року, на початку 19-го, вже ж і польські війська заходять, які так само займають і Володимир, і Коваль, і Маневич, і січень 19-го року. Тобто, ну, поляки бачили Волинь своєю територією, і так само вони претендували на ці землі, і їхні війська там воювали якраз в період вже після Першої світової війни, коли формувався повоєнний уклад. Ну, складне завершення, тому що завершення війни – це ж так само народження нових держав, так? І створення нових держав, боротьба цих нових держав за свою незалежність, за утвердження на мапі Європи, так? І одні все-таки народи, одним народам вдалося створити державу, так? Іншим – ні. Ну, це вже інше там питання, але, тобто, такі завершення війни – це і початок чогось нового. Ще от те, що згадали ви про біженців, теж таке цікаве питання. Є праці написані по біженцях, і їх так достатньо, можна сказати. Так само останнім часом з'являється багато документів, які стосуються біженців колишніх губерній. Там можна познаходити навіть, от я шукала теж по Волинській губернії інформацію, то можна познаходити листи, як біженці з Волинської губернії проживали там на сході, це теперішня територія Росії, і вони хотіли просто сюди повернутися, тому що там були дуже важкі умови. І теж дуже цікаві такі спогади, вони ж не могли зразу так от поверталися там місяцями. Я от теж для себе відкрила недавно таку історію про своїх предків, які жили на Холмщині, що виявляється, що там в роки Першої світової війни, я цього не знала до цього року, вони були евакуйовані, і вони проходили через ту саму Волинь, туди вони якось дуже швидко їх евакуювали, і були вони десь аж на території, де сучасний Татарстан. І я Астрахань, цього... да, десь, так, десь, і я там просто цього не знала, виявляється, що я знала, що була прабабуся, і що прабабуся там померла, і вона... А сюди прадідусь повернувся з малими дітьми. З голоду просто там люди помирали. І вони хотіли дуже сильно повернутися. І коли я рік тому знайшла листи біженців, просто тих населених пунктів, які мене цікавили, я сиділа і читала. Було дуже цікаво, як волиняни там з Любомельщини, з Ковальщини пишуть просто листи, що вони хочуть повернутися до рідних земель, що вони нічого не хочуть, що вони просто там, ну, страждали, можна сказати, тому що там була чужина, і вони хотіли повернутися. Повертались дуже важко. Дуже багато людей і там дітей помирало в дорозі, тому що це була важка дорога. І треба розуміти, що люди були стомлені, і місцеве населення, там, де вони були, не завжди добре до них ставилося. Там теж є, вони самі, можна сказати, не дуже були, ну, багато жили, а тут ще були біженці, які приїхали і теж шукали якусь там роботу. Було це складно. То що я хочу сказати, що от цікаво, от це повернення біженців, так? Які організації займалися от якраз цим поверненням? Як це відбувалося? Тому що не було інтернету, не було там телефону, так? Ну, тобто, було листування, але все-таки була комунікація, і чи були якісь організації, які цим займалися? Може, там було б цікаво дізнатися теж. Ну, загалом, Волинь, територія Волинської губернії, це була територія транзиту, так? Тобто, коли говоримо там про 15-й рік, от ви згадали там Холмщину, так, евакуація, росіяни відступають, там 15-й рік,
І, по суті, от польські біженці з польського королівства, да, тобто ті землі, які належали Російській імперії, так, польські землі в складі Російської імперії, вони ж рухались. Холмська губернія. Звісно, так. Вони ж рухались з польського королівства через територію Волинської губернії і далі в глибину Російської імперії. Так само і це лише частина біженців. Інші це ж місцеві біженці, волиняни, так? Тобто мешканці Волинської губернії, яких теж місцева влада евакуйовувала. Так само вони там рухались на схід. Далі, коли говоримо про евакуацію, це ж органи влади управління. Там, так само Луцька міська дума, так? Міська рада. Тобто приходять австрійці і міська влада евакуюється до Житомира. Так само, якщо не помиляюся, окружний суд, який там у нас функціонував в період Російської імперії, звісно, там, щоб не потрапити там в руки австрійцям, вони полон, там, полон, чи... вони евакуюються до Житомира. От. І там лише частина з них повернулася в 16-му році після Брусиловського прориву, коли вже, скажімо, тут знову панують. Знову панують росіяни в місті Луцьку. От. А якщо говорити вже про масове повернення, то, звісно, це там 18-19 рік. От. Хто допомагав? Ну, ті організації, по суті, і загальнодержавні, про які ми говорили, і етнічні, вони ж і допомагали. Тобто Центральний комітет допомоги, Центральний комітет польський громадянський, польське товариство допомоги жертвам війни. У нас була на Волині там підрозділи Волинського губернського комітету допомоги біженцям. Інші етнічні структури, єврейський комітет допомоги біженцям і жертвам війни. Там вони по-різному називалися, але суть роботи полягала та сама. Тобто спочатку ті етнічні структури і загальнодержавні створювали там лазарети, допомагали військовим, пораненим, цивільним. Пізніше, коли виникає така потреба допомагати біженцям, вони вже і беруться за цю допомогу. Але складно, звісно, було, тому що потрібно було перші списки зробити з цих біженців, так? Перетнути там певні, там були лінії розмежування, і це дуже складна була робота, от, і це повернення, воно насправді затягнулося, багато мали такий досвід, але був позитивний досвід. Ви говорили про негативний, був погодив. Я десь зустрічав інформацію про те, що там певна родина волинян, яка була евакуйована так само там в Астрахань, в глибину Російської імперії, то вони мали непогане матеріальне становище, працювали, навіть там зробили певні кошти, які вже там пізніше могли тут інвестувати вже по воєнній Волині. Ну, по-різному, звісно, здебільшого це поганий досвід, тому що залишити власні оселі, майно і йти в невідомість, це звісно, дуже погана річ, і не дай Боже комусь мати такий досвід. От. Але, звісно, там траплялись і винятки. Ну, я просто ще по тому, наприклад, ту історію, яку я почула, так, можливо, в когось теж схожі такі історії, якщо наші глядачі теж знають цікаві історії, пов'язані з Волиню, з біженцями, якраз з періодом Першої світової війни, то будемо вдячні, якщо вони будуть ділитися, чи там надсилати нам в приват, тому що це все, знаєте, складає пазли якраз цієї великої історії. То от я хочу сказати теж якраз за біженців Першої світової війни, такий теж от факт там по своїй родині, які я дізналася, що куди вони потрапили, там були досить непрості кліматичні умови, особливо взимку. Тобто там, я так розумію, що досить були такі жорсткі умови, і роботу могли знайти тільки жінки, можна було десь там працювати служницями, допомагати по господарству, ще чоловікам та навіть роботи не було. І коли ми порахували навіть роки, скільки було, наприклад, років там моєму дідусю і його братам, то це були дуже малі діти. Тобто це ще велике щастя, що вони врятувалися, і коли поверталися, тобто це були малолітні діти. А поверталися 3 місяці. Ну, тобто це теж дорога непроста, а коли повернулись на Холмщину, то їхній будинок був зайнятий. Тобто там вже жили сусіди чи там ще хтось. І таких історій насправді дуже багато було теж схожих, тому що я коли читала ці листи, навіть не думала, що потім дізнаюсь про те, що там мої родичі теж були евакуйовані. І я вам скажу, що коли от я починала от натрапляти на такі фото, це десь був 2016 рік, пов'язані з біженцями, взагалі на аукціонах дуже багато фото. І от вдалося натрапити на фото, там написано «Перша світова війна, Ковель», наприклад, так? І там дуже багато возів, і люди стоять, так? І коли я їх там десь додавала, наприклад, на свою сторінку, чи там писала якісь публікації, то я писала «Ковель, Перша світова війна». Не завжди розуміла, чи це якийсь там базар, наприклад, так? Чи це просто вулиця. А потім виявилося, що це біженці.
Тобто навіть оцей одяг вишитий, так, традиційний, традиція там зав'язувати хустку в жінок, ще щось. Мені дуже часто писали, це галичани, це холмщики, тобто, що це не волиняни. І от зараз, коли ти все це збираєш, дивишся на ці фото, ти вже можеш зрозуміти, коли дивишся на фотографію, і там вона зроблена чи в Луцьку, чи десь там в якомусь селі, чи в якомусь там лісі стоїть дуже багато возів, ти розумієш, що це біженці. І навіть дуже багато там по одягу можна зрозуміти, навіть по тому, як там коней запрягали. Вже мені навіть чоловіки там писали в коментарях, що кажуть, так, робили на Холмщині. Так, наприклад, вози виглядали десь там на Галичині, десь там в якомусь там якраз куточку. Тобто це настільки все оці фото цінні просто для того, щоб навіть от ми подивилися там, хто вивчає вишиванки, скаже зразу, який це регіон, чи це місцеві мешканці, чи це біженці, чи ще хтось. Завдяки от фото цим можна собі багато що зрозуміти. І ще от до якраз теми організації, ми сьогодні вже говорили про освіту, ми говорили сьогодні про біженців, дуже багато підняли таких цікавих питань. Якщо можна, є ще два слова буквально до додам до біженців, щоб ми цю тему, цю рубрику завершили, так? От коли говоримо про фото, то так само частина біженців, особливо дітей, вони губилися в дорозі. І відповідно, і таке траплялося. І пізніше, в цей період, там вже на сторінках видань, які були пов'язані з тими громадськими організаціями, зокрема Тетянинський комітет, розміщували світлини цих дітей, і було записане ім'я, прізвище, звідки. І що аж така, не віриться, що це 100 років, що така дитина загублена, вона розшукується. Тобто, от. І ще важливий момент, що коли ж біженці поверталися, то частина з них вже там певною мірою була знайома з комуністичними ідеями. Угу. Тому що в 17-му році в Росії більшовицький переворот, так, і тут комуністи, і пізніше в Росії громадянська війна, білі, червоні, так, а це все ж якраз в часі. Це якраз відбувалося. Так, і ті люди повертаються, і вони вже знали про комунізм, ну, знали про більшовизм, і от ми з вами на першому ефірі згадували докомунізованого Степана Бойка, так, керівника Луцького Кишкому комуністичної партії Західної України, а він теж ж вихідець з Холмщини. От він якраз комуністичний про комунізм і про ті всі ідеї дізнався під час евакуації на сході. Слухайте, як цікаво. Ще от теж таке одне із питань, яке мене теж зацікавило, коли гортала книгу. Там одна із перших світлин, яку сьогодні ми бачили, mm-hmm. там поєднання двох світлин, як в лікарні, як в лазареті. Mm-hmm. І тим можна побачити, як роблять щеплення. І, наприклад, там називається це фото «Лікарня в Ковалі». Лікар Астров робить солдату щеплення проти тифу. Я хочу сказати, що ось це фото – так, досить таке цікаве, оригінальне і, можна сказати, актуальне, тому що зараз ми теж всі говоримо про щеплення, це таке на часі ці фото, і вони, коли десь з'являються в мережі, то всі про це говорять. Так, чи були якісь організації теж, які от займалися суто от якраз тим, що боролися з епідеміями і боролися якраз з захворюванням, тому що знаємо, що період твоєї війни, це якраз був теж такий спалах епідемії і там серед солдат, і серед місцевого населення. То чи на от Волині хто цим займався? Тими питаннями займалась дебільша організація, вже згадувана нами сьогодні, це Російське товариство Червоного Христа. І, власне, оті світлини, це ж теж лазарет Червоного Христа в Ковалі. От. І ця структура, яка була більш, скажімо, дотична до медичної галузі, так, це там безпосередні її функції в цьому полягали. От. І якраз в лазаретах Червоного Христа проводили щеплення на тиф. Але тиф дійсно проблема там і Першої світової війни, але і так само повоєнний період, тобто там і перша половина 20-х років, тобто епідемія тифу, захворювання на тиф, Волинь, Галичина, це такі актуальні були питання, але звісно щеплення допомагало і вирішувало ці питання, ну як і зараз, так, тобто у нас живемо в період пандемії, а щеплення рятують, так, і створюють колективний імунітет. Так, і ну, медицина, як то кажуть, теж хочете 100 років тому, але була на якомусь такому певному рівні і намагалися теж підтримувати, тому що якщо там один солдат захворіє, то біля нього всі інші захворіють. Дійсно, тому наслідки набагато гірші. Так? В одній із попередніх програм, ми ще там раніше, десь рік тому, були фотографії з Ковеля. І там теж дуже цікаве таке фото. В храмі був розміщений лазарет, теж роки першої війни. І якби от не пофотографували цей храм, він там збився до нашого часу, я в коментарях до відео добавлю це відео,
теж посилання. І там дуже цікаво, що якби там не був лазарет, то не побачили б інтер'єру самого храму. Ну, тобто, що сфотографували, теж цікаво. І там є аптека, ну, тобто, теж святині використовувалися в роки там війни як лазарети. І не тільки там. Я знаю, що теж по Волинській тогочасній губернії багато можна було знайти таких фото, зокрема, в австрійському архіві, де просто солдати стоять ліжка в самому в самій церкві, там іконостас і ліжка в кілька рядів. Так само ще таким цікавим питанням є те, що як використовувалися маєтки, палаци в роки Першої світової війни. Я от коли гортала, то в кінці побачила теж, ще не дійшла до цього моменту, коли читала, прізвище Радзивіли. І я знаю, що в роки Першої світової війни Радзивіли-Волиці, вони теж долучалися, князі Радзивіли, до того, що там підтримували, я знаю, що там і фінансово поранених, ну, тобто вони такі були активні досить. І знаю, що, наприклад, в тому самому Острожці, там теж був палац свого часу, і теж є фото Першої світової війни. І там теж, я так розумію, що розміщувалася якась лікарня, тому що є фотографії, як теж в кілька рядів стоять ліжка. От, може, ще про це щось таке ви чи зустрічали, чи не зустрічали, що, можливо, як там от в палацах тогочасних там якось щось, були якісь організації? Дійсно, дійсно. І в палатах теж, і в палатах Волинської губернії функціонували лазарети. Тобто, починається війна, 14 рік, от, і великі родини, багаті родини, там, дворянські, так, і ті самі Радзивіли, що, ну, в ширшому розумінні. Любомирські, так. Любомирські, там далі візьмемо, там Ізяслав, Поділля, Сангушки, Потоцькі. Потоцькі. Тобто це ж були великі, великі родини в межах Російської імперії, так? Тобто ті, які підтримували імперську владу, ну, тому що вони ж це по-іншому всім, не могло бути. По-іншому не могло бути. І відповідно на початку війни вони теж хотіли показати лояльність до влади, так? Хотіли показати те, що вони готові допомагати російській державі, російській армії воювати, протистояти військам Троїсто Союзу, так? Тобто висловлювали таким чином свою громадську позицію. І в Києві, в Центральному історичному архіві, якраз збереглися листи цих родин, от, заможних, в тому числі Радзивілів, і Сангушків, і Потоцьких, і Любомирських, листи до керівництва Товариства Червоного Христа, де вони декларують, що вони готові там віддати безкоштовне користування свої маєтки. Ну, звісно, не йшла мова там віддати всі свої маєтки, але це були багаті родини, які мали там багато різних там приміщень, забудови. Тому там, наприклад, там хтось міг там дати приміщення, де можна було розмістити там 30 ліжкомість певного шпиталю, лазарету, так? Хтось там більший. Ну, вони говорили про те, що там, там певний маєток обладнаний гарячою водою, емальованими ваннами. Тобто, ну, навіть такі послуги надавалися. От. А якщо говорити про Радзивілів, які ви згадали, то Фердинанд Радзивіл, він дійсно і в Олиці дав приміщення Товариству Червоного Христа на розміщення, якщо не помиляюся, 30 медичних ліжок. От. І в Шпанові ж вони мали маєток. Так само в Шпанові були приміщення, які теж з дозволу Радзивілля використовував Червоний Хрест для потреб там поранених воїнів і знедоленого місцевого населення. Тобто, дійсно, такі факти мали місце. І його навіть донька Фердинанда Радзивіла, теж один із Олицьких ординатів, це якраз, напевно, передостанній, перед Янушем Радзивілом. Так, 26 років помер, якщо не помиляюся. Так, він, так. І його дочка Марія Малгожата, її спогади видані в Лондоні в 1983 році, вона згадує якраз Першу світову війну, згадує Олику. І згадує про те, що було дуже багато біженців, і що коли там вони певний період не були в Олиці, вони приїхали якраз в роки Першої світової війни, то що там повністю всі дороги були забиті возами біженців із якраз сучасної території Польщі. Я так розумію, що це з Холмщини, напевно, з Галичини, і вони допомагали їм. Тобто там ще не було харчування, і долучалися, і те, що от ви сказали, що документально було... підтверджено, не лише спогадами, але спогади ще раз підтверджують те, що...
І так само діти саме теж цих родин, вони активно долучалися, йшли там медсестрами в ці лазарети і теж допомагали там військовопораненим. Ну, тобто це так було, напевно, тоді таке волонтерство. Люди долучалися, не були байдужі до людської біди, тому що вона тоді всіх об'єднувала. І тоді там вже не звертали увагу, хто багатий, хто бідний, хто з якої родини. Ну, тобто допомагали, тому що розуміли. Це теж дуже такий цікавий факт. І я коли от побачила, то згадала просто про це. Ну, але ще і політичний контекст треба пам'ятати. Тобто так, то що тут ну, так. Політичне питання теж тут відігравало роль. Це теж важливо. У нас, як то кажуть, час майже пролетів і дуже швидко. Сьогодні ми мали якраз змогу дізнатися більше про якраз громадські організації, які діяли на Волині в роки Першої світової війни. Як вже сказав пан Олег на початку програми, їх було там більше сотні. Особливо після 17-го року, після тих революційних подій. Тому... І організації щодня виникають нові і за різними інтересами, спортивні, і різні політичні, культурні, медичні, дуже багато було різних структур. І це навіть цікаво, наприклад, якщо історики, хтось хоче дослідити цю тему, то можна собі вибрати якісь організації, теж їх там досліджувати. Але ще теж цікаво для того, що нас багато дивиться волинян, які шукають якісь факти там про своїх предків. І от можна теж підняти ці документи і подивитися, в яких організаціях були ваші предки в роки війни, там, наприклад, якраз якщо вони були тут на Волині. Так, і варто пам'ятати, що війна – це ж не лише збройні дії, так, військове протистояння – це і життя, люди, звичайно, життя, суспільство, соціум. Тобто це теж потрібно вивчати, досліджувати. І, до речі, ті аспекти якраз такі менш вивчені. І ще хочу додати, наприклад, ми сьогодні бачили багато фото, якраз пов'язаних з освітою, з українськими школами. Теж, можливо, хтось десь прослухав, то може теж пошукати інформацію про своїх предків. Я вам скажу, що які навчалися в українських школах, ця інформація в Львівському центральному... Історичному архіві. Так, можна її центральному пошукати. Центральному державному історичному архіві в місті Львові. Так, а в книжці там детально є фонд, якщо не помиляється, 395, комітет окупованим землям, ось, і там можна дивитися окремо по селам, звіти, і серед тих звітів обов'язково наші глядачі, якщо зацікавлять, знайдуть і списки учнів, і їхню успішність, що теж не менш цікаво, так, і так само фотоматеріали, оригінальні фотографії, які мають підписи, ось на звороті, і там можна дізнатися. І там, дуже хто там багато, зображений, так, який рік, місяць. Є інформації так само, хто там були вчителі, теж можна подивитися. Тобто, по суті, ми сьогодні якби розповіли так тільки частинку, так, але хто зацікавиться більше, то це все можна побачити в цій книзі. І далі вже, якщо хтось захоче далі досліджувати, вже звертатися безпосередньо до архіву і там шукати далі інформацію. Дякую вам, Олеже, за цікаву розмову. Я думаю, що будемо далі продовжувати вас запрошувати. Будете розказувати там теж цікаві аспекти історії Волині, тому що ще дуже багато недосліджених є тем. Дякую вам. Дякую, Таня, за запрошення, за цікавість до книги. Дякую. Сьогодні ми розмовляли про історію Волині часів Першої світової війни. І нам в цьому допоміг Олег Разиграєв, кандидат історичних наук, викладач Волинського національного університету імені Лесі Українки. З вами була Тетяна Яцечко-Блаженко і програма «Ретро Волинь». До нових зустрічей!